Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як самому посідлати коня, а також довідаємося більше про кінну амуніцію. У цьому нам допоможе Ірина та чудова кобила Фортеця. Спочатку Іра одягла недовуздок. Він потрібен для того, щоб водити коня безпечно та зручно, після чого вона його застібнула. Потім вона пристібнула чомбур для того, щоб вести Фортецю до стайні. Там вона буде її сідлати. Є дуже багато різної амуніції, про яку слід дізнатися людям, які цікавляться кінним спортом. Вальтрапи, сідла, вуздечки, які різняться за кольорами та призначенням. Прямо зараз ми розповімо про сідла. Вони бувають з різними каркасами та використовуються у різних кінних дисциплінах. На нашій стайні новачки зазвичай їздять на австралійському сідлі. Воно дуже зручне та має доволі глибоку посадку, що забезпечує комфортну їзду верхи. Також воно має гарні опори для колін. Як ви можете бачити, Ірина тримає його за ріжок. Це слугує допомогою, коли людина тільки навчається верховій їзді. Наступне сідло, яке ми вам покажемо, називається пад або безкаркасне сідло. На таких зручно їздити в ліс або проходити довгі дистанції верхи. На такому сідлі можна спокійно їздити в поле або на озеро та навіть купатися, тому що його дуже просто висушити. Наступне сідло називається універсальне. Завдяки тому, що на ньому можна стрибати через перешкоди, тобто займатися конкуром, або займатися початковою виїздкою, але також воно підходить і для хобі-класу. Невід'ємною частиною амуніції, за допомогою якої ми можемо керувати нашим конем, є й вуздечка. Вона індивідуально підбирається для кожного коня за розміром. А також за особливостями вибирають трензель – це залізо у роті коня. Іра завчасно взяла все, що їй знадобиться. Тому зараз вона покаже нам, що потрібно робити. Спочатку вона бере вальтрап. Він потрібен для того, щоб запобігти натиранню спини коня сідлом. Класти його потрібно рівно посередині, не залазити занадто високо або не спускати занадто низько. Тепер Іра бере гелеву подушку для того, щоб сідло краще лежало на спині коня. Класти її потрібно теж рівно посередині. Потім Іра знімає чохол з сідла. Зараз Іра кладе сідло на спину Фортеці. Вона робить це обережно, але доволі впевнено. Потім вона перевіряє, чи все лежить правильно, щоб нічого не натирало при їзді, бо це найголовніше. Звісно ж, сідло на спині коня потрібно закріпити. Для цього у нас є підпруга. Саме у нашої підпруги є міховий чохол, який запобігає натиранню живота коня. Потім Іра продіває рівні, і лише після цього вона зможе закріпити підпругу. Затягувати підпругу необхідно сильно, але не дуже. Робити це потрібно перед тим, як ви будете сідати верхи. Останнє, що вам залишається зробити, це одягти вуздечку. Спочатку ви відстібуєте чомбур, потім одягаєте поводи на шию коня, після цього відстібаєте карабін на недовустку і вам потрібно акуратно одягти вуздечку, щоб трензель, тобто залізо, були саме в роті у коня над язиком. Після цього ви обережно одягаєте потиличний ремінь на обидва вуха, по черзі. Залишився підборідний ремінь. Його потрібно застібати так, щоб поміж щокою коня та вашою рукою було вільне місце. Звісно, ми радимо робити все це під наглядом інструктора. Дякуємо за перегляд, до зустрічей!